Ти так? Водночас багато тих самих телеграм-каналів працюють на зрив мобілізації, в тому числі на масштабування цих негативних випадків. Ніхто ж не говорить, скільки негативних моментів конфліктних не сталося через терпимість, в тому числі подекуди представників ТЦК СП. А там багато людей, які були на фронті, які мали поранення, які мали контузії, які мають ПТСР, в тому числі люди, які ще півроку тому приїжджали в Київ, наприклад, там у Львів і так далі, і прикладали громадяни України руку до серця і казали: дякуємо за службу. Зараз їх ненавидять і на них лаються. І я би закликав би людей насправді поводитися максимально коректно з людьми, які працюють в ТЦК СП, тому що більшість з них на даний момент це учасники бойових дій. Це люди, які який відсоток оновлення відбулося оцих працівників ТЦК? Ми пам'ятаємо ці заяви, що всі, хто в ТЦК, мають піти на фронт, а всі, хто отримав поранення, сісти в ТЦК. Але по факту, мені здається, так сталося не всюди. Ну, в комісіях там 50% зазвичай людей. Ну, тобто, знову ж таки, я не буду говорити зараз точну цифру, щоб не виникло маніпуляції, але переважно, ну не переважно, окей, близько половини людей брали участь в бойових діях.